Вони б'ють один одного по голові справжньою зброєю і носять обладунки вагою до 45 кілограмів. У центральному парку Нью-Йорка знову проходять бої гладіаторів. Прийшов помірятися силами. Я всіх гамселю, а вони мене. Учасники кидають один одного на землю і намагаються вистояти до кінця. Кожен раунд містить 3 поєдинки, які тривають по хвилині. Прийшов позмагатися. Мені подобається лупити противників, і коли вони б'ють мене. Захід називається «Гладіатори Нью-Йорка». Його проводить некомерційна організація «Лицарі Санти», а заснував її 40-річний Даміон Ді Грація. Він хоче допомогти дітям та дорослим безкоштовно займатися бойовими мистецтвами і фізичними управами взагалі. Дійшов до цього не зовсім звичним шляхом. Спочатку служив у ВПС США, потім навчався у Колумбійському університеті і здобув ступінь магістра фінансів у Гарвардському університеті. Зрештою став консультантом із менеджменту. Однак, сидячи у скляному хмарочосі, зрозумів, що гроші його не надихають. В інвестиційному банку не знають, що з такими робити. Якщо гроші тебе не мотивують, тоді що? Я запитав себе, що ж це, і зрозумів, що мені подобається допомагати людям. Тепер його організація проводить тренування на витривалість, навчає рукопашного бою, володіння зброєю та обладунками і навіть грі на музичних інструментах. Я більше не маю шестизначної зарплати. Моє життя вже не таке, яким було, коли я працював на Уолл-стріт. Але зараз воно наповнене сенсом. Маємо маленьких дітей, людей, яким потрібна допомога. Я просто використовую досвід, який здобув під час професійної діяльності, щоб робити добро. Можливо, саме такий на вигляд сучасний лицар.